свидетельств о том, что смерть вашего сына возбогатит расплата, потому что мой отец вырос на моих очах. Весь час поряд, весь час иду в таком труду. Це не просто статистика загинувших. Це просто людина, яку я особисто 10 років кожного дня бачив, з якою спілкувався і таке інше. Богу нужде ангел. Ми дуже поважаємо Равіна і ми прийшли віддати шану, подякувати його родині за його позицію, віддати шану його сину. І хотіли би, щоб українці бачили, наскільки всі підтримують їх, скільки конфесій, скільки національностей. Я хочу, щоб люди розуміли, чим зараз жертвує кожен, хто приймає участь в бойових діях, і чим жертвують батьки тих, хто гине, жертвують найдорожчим.